Річка Случ, село Самчики. Ця місцина знана не тільки як туристична принада, а й місце для браконьєрів. Хоча порушників виявлено не було, проте сліди їхнього промислу видно чи не під кожною оселею. От ми наблюдаємо заборонене знаряддя лову, паска паук. А це вже риболовля іншою забороненою снастю, так званий екран. Тут порушника спіймали на гарячому, проте чоловік каже, ловив на вудку. Вони чомусь знаходилися в чохлах і за кілька десятків метрів від власника. От мені снасть, і от опариш. Ну, то не ваше, так? Да? Ну, ви з ним стояли в руках. Ну, то і ловили, і риба в руках. Ліч, ну то не моє снасть. От мої снасть. Добре. Наловити швидко і піти додому. Такий намір мав житель Меджибожа. Чоловіка із фаткою інспектори помітили ще з дороги. Переконує, вийшов у незаконний спосіб порибалити перший раз у житті. І не вийшло. Вже на вас складали колись? Ніхто ні в житті не складав. Ну, от, якщо чуй, перший раз. То не треба. Ну ви можете простити перший раз. Перший раз за все можна простити. А другий раз. Отакої лапик вверху і хзав на всю катушку. За кілька десятків метрів від чоловіка були і інші рибалки. Вони не порушники. Кажуть, це кращий відпочинок, аніж такий, яким займався сусід. По 300 грам. Ну куди його брати? Ну я взагалі не розумію. Інспектори запевняють, такі рейди на водоймах краю проводитимуть регулярно, аби і попередити, і завадити незаконним діям. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.